Останні років 5-7 я займався інтернет-маркетингом та просуванням сайтів у Google. Я поїхав в воєнкомат, записався, сказав, що можу бути корисен там, де є провід, інтернет та комп'ютери. Через 2 чи 3 дні мені зателефонували і відразу я поїхав в армію. А зараз я займаюся військовим зв'язком. Це був перший місяць, і де тільки можна, по волонтерам, по організаціям, ми добували їжу, речі. Виявилося, що у нас 27 чоловік з сахарним діабетом, а ніяких ліків немає. І перше, що потрібно було, це добути їм інсулін. Ще ми вивозили з міста біженців. Це ще було таке завдання їхати там на Салтівку, звідтіля вивозити до Південного вокзалу або Холодної гори, щоб люди могли виїхати далі з міста. Ну, а потім, коли вже в квітні все почало налагоджуватись, я зрозумів, що робити там більше нічого, і рік, і 5 місяців я вже тут. У нас непоганий зв'язок в бригаді, я не знаю, як в інших бригадах, але те, що я бачу, це старлінки, оптичні лінії, і ну, які є можливості у бригади по прокладці, по налаштуванню мереж. Ну, я вважаю, що це досить непогано. Учусь грати на електрогітарі. В музикальній школі для підлітків та дорослих міста Харкова удаленно. І ну, якщо не встигаю, то присилають записи і займаюсь по записам. Намагаюсь якесь вести більш-менш нормальне життя, наскільки це можливо. Куди-небудь на південний берег Криму і там 3 місяці загорати, нічого не робити і все.